Ну а зараз про інші перемоги і поразки спортсменів розповість мій колега В'ячеслав Цимбалюк. Доброго ранку. Вітаю, Настю. На щастя, в збірній України таких от футболістів немає, що втім не допомогло нам пробитися на мундіаль. Українську долю розділили інші відомі команди, про них розкажемо згодом. Волівальники ще двох європейських збірних можуть купувати квитки до Росії на чемпіонат світу. Напередодні список учасників мундіалю поповнили титуловані Франція та Португалія, тоді як Швеція, Швейцарія та Греція. Своє право грати на світовому форумі будуть ще виборювати у стикових матчах. Чинні чемпіони Європи лише в останньому турі забезпечили собі місце на мундіалі. В очному протистоянні вони потіснили з першої позиції Швейцарію. У Лісабоні команда Фернандо Сантуша обіграла представників країни Банків та Сиру з рахунком 2-0. Автоголом у першому таймі відзначився Джуру, а у другому забив Андре Сільва. Цікаво, що особливим фанатом португальців була американська співачка Мадонна, син якої тренується у Лісабонській футбольній школі. Також перемога Португалії припала на день народження головного тренера. Я був упевнений у своїх гравцях, і на щастя, вони зробили мені цей подарунок на день народження. Коли є клас та організація, ти ближче до перемоги. Ми добре контролювали гру, не всі 90 хвилин були ідеальні, але ми перемогли. У нас чудовий симбіоз між тренером та гравцями. Я вірю у всіх нас та нашу роботу. Вдруге поспіль пропускає великий футбольний форум у збірна Нідерландів. Слідом за прольотом повз Євро, помаранчеві залишилися і без чемпіонату світу. Перемога та дубль Робена у грі зі Швецією все одно вивели скандинавів у плей-офф. А з першого місця групи «А» пробилася Франція. Перемога над білорусами стала особливою для керманича французів Дід'є Дешама. 48-річний фахівець встановив рекорд за кількістю перемог на чолі національної команди. Відтепер ця цифра сягає 43 звитяжних поєдинків. Переможна гра над Швецією стала останньою у складі збірної Нідерландів для Ар'єна Робена. Відомий хавбек оголосив, що завершує виступи за національну команду. 33-річний футболіст дебютував за збірну у 2003 році. З того часу вінгер провів 96 матчів та забив 37 м'ячів. За цим показником Робен ділить четверте місце з Денісом Бергкампом в списку кращих бомбардирів в історії збірної Нідерландів. Олександр Якуба, «Факти», ICTV. Завершився відбір у груповому раунді чемпіонату світу і на американському континенті. Сенсаційно не зіграють у Росії краща збірна Південної Америки, Чилі та багаторічний учасник мундіалів команда Сполучених Штатів. Натомість останньої миті, але заскочили на підніжку потяга до Росії аргентинці. В останньому турі Аргентині потрібно було перемагати невмотивований Еквадор. Втім, Альбіселесте і тут примудрилися створити собі проблеми. Пропустили на першій хвилині. На щастя для Аргентини, у неї є Ліонель Мессі. Цей матч, як і весь катастрофічний відбір, завершився для небесно-блакитних хеппі-ендом. Хет-трик нападника Барселони приніс команді Сан-Паулі перемогу 3-1, що дозволило фінішувати у відборі на третій позиції, а Мессі вкотре довів, що команда Аргентини тримається виключно на ньому. Це було б вищою мірою несправедливості, якби Мессі не зіграв на чемпіонаті світу. Я переживаю дуже сильні емоції, тренуючи Ліонеля. Але всі гравці збірної сьогодні продемонстрували свій найвищий рівень у такій складній ситуації. Окрім Аргентини, на мундіаль від Південної Америки напряму їдуть Бразилія, Уругвай та Колумбія. На Перу ж чекає ще стиковий матч проти Нової Зеландії. А ось Чилі програла Бразилії 0-3, набравши стільки ж очок, як і перуанці фінішували шостими та залишилися за бортом світової першості. Причому за різницею м'ячів Відаль, Санчес і компанія поступилися Перу лише двома забитими голами. За крок від мундіалю перебуває і Австралія. Кенгуру в першому стиковому раунді матча відповіді дотиснули Сирію. Оформив дубль, зокрема, і вирішальний гол доданий час провів ветеран австралійців Тім Кехіл 2-1. Тепер у вирішальній дуелі за квиток до Росії Австралія позмагається з Гондурасом. Ця команда стала четвертою в центральноамериканському відборі, передусім через поразку збірної США. Американці поступилися Трінідаду і Тобаго і вперше з 1986 року не потрапили на чемпіонат світу. Натомість вийшли на мундіаль Мексика, Коста-Ріка і Панама. Еліна Світоліна успішно стартувала на тенісному турнірі у Гонконзі. У стартовому раунді перша ракетка України впевнено розібралася з представницею Казахстану Заріною Діяс 6-4 та 7-6. А Олександр Довгополов на старті змагань у Шанхаї пройшов Джека Сока. У третьому сеті американець відмовився продовжувати матч. Не зумів дограти поєдинок і австралієць Нік Кіріос проти американця Стіва Джонсона. Він намагався бути стриманим і чи не вперше за останній час не зламав жодної ракетки у невдалому матчі. Проте гра від цього кращою не стала.
фінала. Представник «Зеленого континенту» програв перший сет на тайбрейку і вирішив припинити гру. Поспіхом потиснувши руку опоненту, Кіріос без пояснень під свист трибун пішов з корту. Натомість аплодували аргентинцю Хуану Мартіну Дель Потро. Він за годину та 17 хвилин впорався з росіянином Андрієм Рубльовим 6-3 та 6-4. В австрійських Альпах визначили чемпіона світу з екстремального каякінгу. Від майстерності веслувальника тут значною мірою може залежати його власне життя, адже ризик зазнати серйозних травм, вдарившись об каміння та скелі, вкрай високий. Та при цьому потрібно подолати дистанцію якнайшвидше. Тому понад 175 учасників з 30 країн без остраху долали бурхливий гірський потік. Найкраще це вдалося Сему Саттону з Нової Зеландії. Він зміг випередити не лише торішнього чемпіона іспанця Сера Сольсеса, а й олімпійського чемпіона у веслувальному слаломі Олександра Грімма. Німець програв лідерові майже пів секунди і посів третє місце. Анастасія Мазур, дівчина без весла, але не менш талановита. Переконайтесь в цьому 12.45. Не пропустіть. Обов'язково дочекайтеся наш наступний випуск. Усі новини на нашому сайті, адреса на ваших екранах. Гарного дня і до зустрічі. На все добре.